Итак, начнем с эксклюзива. Сегодня нашей съемочной группе показали уникальные экспонаты, трофеи с территории специальной военной операции. Музей, який створили, щоб прославити доблесть російських військових. Стяги Украины, награды несколько десятков, шевроны. Насправді показав їх справжнє обличчя. Все это тоже было изъято в ходе специальной военной операции. Вони викрадали речі своїх жертв. За стеклом форма одного из пленных. Это мы лично задержали этого человека. А потім хизувалися ними у цьому музеї. Предметы этой выставки – Доказательство того, что там находятся нацисты. Вони розповідали школярам про російську військову доблесть та честь. Потім він говорив, ми тебе зараз уб'ємо. Але не уточнювали, що власник цих речей був жорстоко закатований. Ми гордимося вами. Буча стала одним із найвідоміших місць масових воєнних злочинів російської армії в Україні. Але хто з російських військових причетний до конкретних вбивств? Радіо «Свобода» вдалося завдяки викраденим речам з України, телефонним перехопленням, лес повний трупів, унікальним відеоматеріалам та документам Так, а як посмотреть запись? встановити причетність ще досі неідентифікованих російських підрозділів до масових викрадень, катувань та страт жителів Бучі. Вы покрыли себя славой под Киевом. Вот еще сумки, смотри, надо их вскрывать. Ми покажемо, як Росгвардія у взаємодії з десантниками проводили в Бучі каральні акції. 3 автоматчика, отак направлена на нас була зброя. Ми назвемо імена конкретних російських високопоставлених офіцерів, які ймовірно причетні до вбивств. Вы всегда оставались образцом чести и профессионализма. А також доведемо, що це були абсолютно систематичні дії. Там гражданских много ходит, и нам дали приказ убивать каждого. Где, когда, при каких обстоятельствах – военная тайна. Предметы этой выставки – Осінь 2022 року. Лісосмуга на околиці Бучі. Правоохоронці приїжджають сюди, аби задокументувати тут нові, щойно виявлені тіла 2 закатованих чоловіків. Вік дуже важко визначити зараз, але бачимо, що є синя відповідна жилетка. В жилетки в кишені є окуляри для зору. Бачимо, що руки були зв'язані скотчем. Позаду на голові була відповідний капелюх, те ж саме навколо шиї було зав'язано скотчем. Як виявилося, це був бучанський самооборонівець Олексій Побігай, який вперше взяв до рук зброю, аби захищати своє рідне місто. Поруч із вбитим самооборонівцем тоді ж виявили вкрай понівечене тіло ще одного чоловіка. Це теж чоловік високого зросту. На жаль, бачимо, що він теж закатований. Хто був цей закатований, як сюди потрапив, хто з окупантів причетний до його смерті та як його жорстоке вбивство представляють у Росії за доблесть, мужність та героїзм російських військових. Про це далі дивіться у розслідуванні Радіо «Свобода». На плен! Чеп! Рівняння праворуч! Рукам! Руш! Центральною площею України крокують офіцери та курсанти Національної академії Служби безпеки України. 768 випускників академії за особисту мужність. Да, є Олексій, ось він другий після ректора. Оце ректор, оце Олексій другий після ректора. Льоша кожен рік організовує ці паради. Він курсантів ставив коробки, і офіцерами займався, теж коробки ці ставив. І розташування, оце вся підготовка, оці коробки, все це він відповідав за це. Це була його робота.
Майбутні контррозвідники. 22 випускники академії за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України. Він дуже високий, ефектний, статний. Йому вийшло все це здорово. Його всі хвалили, що це було дуже професійно зроблено. Голова Служби безпеки хвалив його, нагороди давали йому за це. Олексій мав звання полковник Служби безпеки України і мав посаду помічник ректора по строєвій частині і режиму Національної академії Служби безпеки України. Спочатку він займався курсантами, набирав курс молодих курсантів і навчав їх строєвої підготовки, військової підготовки, носіння форми, ці строєві смотри, всі свята служби, всі державні свята. Він виставляв цю почесну варту, він її готував, хлопці були з ним. Олексій дуже трепетно так відносився до форми. Форма – це обличчя офіцера, і в нього все було ідеально. Якщо б ви бачили, як він по міліметрам вимірював, там, як повинно висіти. Він сам пришивав погони, він не дозволяв мені ці погони. Форма у нього в ідеальному стані завжди була. У 15-му році добровільно пішов в АТО. З його структури не направляли в АТО, але він вирішив сам піти в АТО. Такі люди, як Льоша, вони допомагали людям, які на окупованих територіях переходять на нашу сторону. І він виводив дітей, синів, чоловіків з тої сторони і переводив їх на нашу сторону. Це його було добровільне рішення. Він вважав, що так буде він корисніший. У 2008-му у нас народилась дочка, Олексій, ідеальний батько. Він такий життєрадісний, з ним дуже завжди було цікаво. Кажуть, живчик, да? Такий. Багато планів, багато ідей. Полковник Теліженко все життя мріяв про свій власний будинок. І незадовго до повномасштабного вторгнення сім'ї нарешті вдалося придбати приватну оселю у Бучі. Перше, що він казав людям, які заходили в наш будинок, радий вітати вас на нашій бучанській землі. Це була його коронна фраза, яку всі знали. Розумієте? Раді вас вітати на нашій бучанській землі. Я коли вийшла, спитала, він каже, Ір, війна. Це все. Дуже швидко зібрався, нічого не казав, сказав нам сидіти вдома, чекати і сам поїхав. 24 лютого рано вранці полковник Теліженко моментально виїхав зі свого помешкання в Бучі до місця служби Національної академії СБУ, яка знаходилася в Києві. Він практично день не був на зв'язку, тому що там було дуже багато роботи. Вирішували серйозні питання, це ж режимний об'єкт. Знаєте, була можливість у нього виїхати з колегами, все, але ж Олексій не зміг залишити нас тут. Була тут я і дитина, і він повернувся. Глянь, що робить. Глянь, яка дружественний народ. Посмотри, що робить. Дружественный народ, посмотри, летит. Та тоді ситуація кардинально змінювалася чи не кожної хвилини. Російські війська стрімко просувалися в напрямку Бучі, намагаючись якнайшвидше оточити Київ з півночі. Тупо напротив дому вигружаються. Планували виїжджати, ми розуміли, що буде все серйозно, але вже не було такої можливості, бо він почав цікавитись у колег, яким чином виїхати, і 26-го вже були всі мости взорвані. І то, що йому розказали, що машини на Житомирці розстріляні, на Ірпені розстріляні, що вони стріляють в людей, які виїжджають, в дітей, надписи на машинах «Діти» – це... Дуже було страшно. Олексій переживав в першу чергу за дитину, за мене. Всі розуміли ситуацію, але не думали, що воно буде так. Що вони так швидко дійдуть до Києва, до Бучі, що вони зайдуть в Бучу.
Вранці 27 лютого війська РФ вперше заходять в Бучу і намагаються захопити місто. Ось це на відео російські військові із 76-ї десантно-штурмової дивізії, так звані псковські десантники. Саме ці так звані елітні підрозділи і стануть основною військовою силою, яку російське командування задіюватиме для штурмів та окупації Бучі. Запам'ятайте назву цього підрозділу, адже псковські десантники у взаємодії з іншим силовим російським органом, спецназом Росгвардії із Сибіру, зіграють криваву роль і в нашій історії. Ми думали, перечекаємо, розуміли, що будуть якісь коридори, якісь евакуації, якщо вони будуть. І ми думали, що вже разом отак і вийдемо. Він казав, що якби сам я б знав, що робити. Дитина, я. Тут було страшне, що недалечко від нас Гостомельський аеропорт. Ми бачили, як літали ці вертольоти, які були над Гостомелем. Це ж вони розверталися якраз над нашим домом. Стрілянина, вибухи. Сам Олексій, у нього був бінокль, і він з нашого, скажімо, масиву бачив аеропорт, бачив, що відбувається, і з хлопцями-сусідами вони контролювали ситуацію і доповідали, мабуть, кому там треба. Бо Олексій з перших днів почав спілкуватися з колегами, з людьми, з знайомими, які залишились в Бучі. Залишилися в Бучі декілька його колег по Інституту Збройних сил, яких він зустрів, і вони обмінялися телефоном, бо Льоша привіз свою табельну зброю, і він знав, що він буде корисний з цією зброєю. Тому він спілкувався, він виходив, і він їх бачив. Тоді, на початку лютого, перша спроба підрозділів 76-ї дивізії захопити Бучу провалюється. Як прийшли, так і на той світ ушли. Це все в Бучі, молодці. ВСУ, молодці. Українські сили оборони розбивають велику російську колону у самому місті. Гине багато псковських десантників. Та це був тільки початок. Колонны. Ой-ой-ой. 3 березня 22-го року. Перегрупувавшись, російські війська зробили висновки після першого катастрофічного для них штурму Бучі. Цього разу псковські десантники атакують місто з абсолютно іншого напрямку. Бродять окупанти біля свого танку. Центр Бучі, міська рада, лікарня. Передові загони 76-ї Псковської дивізії, входячи в Бучу, розстрілюють всіх на своєму шляху. Ось це на відео із камер спостереження, які отримала Радіо Свобода, можна побачити, як псковські десантники заходять по вулиці Яблунській. Саме її назвуть вулицею Смерті. Після деокупації Бучі лише на одній Яблунській знайдуть близько 80 вбитих людей. Уже російські солдати їздили на БТРах, уже проводили якісь там зачистки, якісь затримання. Тут було жахливо. Трупи лежали на вулицях, і ми все це бачили. Одразу за псковськими десантниками у Бучу заходять і бійці Національної гвардії РФ, чи просто Росгвардії. Ось це один із їхніх підрозділів зафіксували камери спостереження на тій самій вулиці Яблунській. На цих кадрах за 4 березня 22-го року можна чітко побачити, як росгвардійці проводять так звані зачистки.
Росгвардія – це, грубо кажучи, напівполіцейська, напіввійськова силова структура в РФ. Загалом вона покликана придушувати незгодних у Росії. А під час повномасштабного наступу в Україні війська Національної гвардії РФ стали знаряддям політичного контролю, терору та масових вбивств вже на окупованих українських територіях. Основна діяльність Росгвардії – це проведення ось таких подібних зачисток, а простіше кажучи, типових облав. Ось цій групі бучанців, які ховалися від обстрілів в підвалі свого будинку, росгвардійці наказують вийти на вулицю. Всіх змушують підняти руки. Вишуковують під парканом та проводять коротку перевірку. Після цього росгвардійці під дулом автомата женуть людей на допит. І це все відбувається з цивільними. Тоді ж камера зафіксувала, як росгвардійці повели по Яблонській ще одну групу схоплених бучанців. Як виявиться, це були місцеві самооборонівці, які опинилися в оточенні та були виявлені Росгвардією під час цієї зачистки. Вже невдовзі 8 самооборонівців розстріляють на задньому подвір'ї будівлі, де на той час облаштували свій штаб псковські десантники. Буча опиняється в повній окупації. Той ранок, коли вони йшли, ми побачили їх звідси. Побачив перший Олексій, він виглянув отак в вікно, а вони якраз вскривали по діагоналі будинок, ламали там двері. Вони йшли і заходили в кожний будинок, відкривали калітки, відкривали двері, всі взламували все. І поки ми тут дивилися, вони вже пішли по вулиці до нас. Вони почали зразу ламати калітку, вирізати штик-ножем. Тут стояв 2 БТРи і машина велика, така кунг був. І чоловік 10 солдатів коло калітки. Я відкрила, вони пройшли в двір, питають мене, чого не відкриваєте. Я їм кажу, що кому я повинна відкривати, ви хто? Ми вежливі люди, якщо знаєте таких. Я кажу, ні. Він каже, ми, як він сказав мені, солдати Росгвардії. Вони вели себе дуже, знаєте, нарвано, так, зверхньо, Він прийшов, офіцер, і почав спитає в мене, у вас інтернет є? На той момент вже не було у нас інтернету, не працювали ж на телебачення, все. І він мені почав розказувати, що України як країни немає. Розумієте, мені, українці, яка прожила все своє життя на Україні, він мені розказує, що України як країни нема. Що ваш Зеленський вже в Канаді сидить, що тут вже руський мір. І він каже, я прийшов вас звільняти. Я кажу, від чого звільняти? Від мого будинку, від моєї сім'ї. Від чого звільняти? Ми зайшли, він спитав мене, хто є в домі. Я сказала, моя сім'я, пусть всі виходять з піднятими руками. І я сказала своїм, і вже з дверей вийшов чоловік, дитина, його батько, з піднятими руками ви вийшли сюди у двір. Нацисти і зброя є в домі? Я кажу, нема. Ми прийдемо, посмотримо. Будинок обшукали, і вони нічого не знайшли. Вони спокійно вийшли з дому і почали, сказали, віддавати телефони на перевірку. Ми віддали всі телефони, офіцер стояв, перевіряв, доставав сімки, викидав їх. І вже перевівши всі наші телефони, вже в телефоні його батька знайшли фотографію Олексія зброєю. І вже він дав команду, крикнув, звідти вже у сусідів ці були ці солдати, вони перевіряли, вони всі забігли назад і вже почалося. Вже Олексія скрутили і вже почали перевертати повністю будинок.
Вони в цей вугол нас з дитиною заставили нас присісти, щоб ми не стояли. Ми присіли, і 3 автоматчика, отак направлена на нас була зброя. Вони вже, коли почали все вивертати, вони знайшли Олексія, форму, і все це скидували з 2-го поверху сюди на землю. І вже отут лежали всі ці речі, і офіцер вже розглядав нагороди, Льошини, форму розглядав. Він бачить, читає шеврон, значить, що це СБУ. І питає, офіцер питає, що таке СБУ? Це що, наше ФСБ? Ого, нічого собі. І вони розділили Олексія, на морозі держали його роздітим. Вони знущалися. Я їм кажу, що хоч накиньте на нього куртку. Нащо ви так знущаєтесь? Ні, він зв'язаними руками по пояс роздітий, стояв більше години. Для мене офіцерська честь – це таке поняття серйозне, бо я бачила це у Льоші. У них ви не побачили цих, що приходили? Нема там зовсім нічого. І вже була команда солдатам, вони так, як воно все було скинено, отак все прям зібрали і винесли на вулицю туди до БТРів. В тому числі і парадну форму з нагородами? Все абсолютно, все, що вони поскидували, вони просто, тут нічого вже не було, вони все, що вони поскидували, вони все позабирали. Я так повертаюся, а вони отак якраз з дому виводять Льошу. Я кажу, куди ви його забираєте? Я звідси біжу так до них і кажу, куда вы его забираете? Не переживайте, 2 часа мы допросим и вернем его домой. І, виходить, солдат перегороджує мені, путь, щоб я не бігла. Вони стоять всі в коаліції, а тут солдат стояв з автоматом коло мене, перегородив цей путь мені і дитині. І, виходить, Льошу виводять отуди в двері, і отут стоїть дитина, я і дитина, ми тут стояли. І вони ж перегородили нам дорогу. І дитина побачила і кричить, у цей момент: «Папочка, я тебе люблю». І Олексій прямо в коаліції повернувся до нас так, знаєте, роздітий, руки зв'язані. І він від калітки так на нас глянув, таким поглядом, що ми з дитиною зрозуміли, що це все. Полковник СБУ Олексій Теліженко після свого викрадення бійцями Росгвардії був запроторений ось до цієї лісосмуги на околиці Бучі. Хоча це місце знаходиться й подалі від людських очей, але дістатися сюди максимально просто і швидко. Поруч сучасна так звана Варшавська траса. За свідченнями очевидців, Олексія Теліженка утримували ось в цій ямі. Тут поруч його допитували та жорстоко катували. На цьому місці досі можна знайти залишки від імпровізованого столика російських військових, їх цинки від набоїв. Під час окупації Бучі російські військові перетворили цю лісосмугу на одне із місць своєї дислокації. Тут досі багато капанірів, бліндажів, окопів, коробок від сухпайків, а також можна знайти речі закатованих бучанців. В цій лісосмузі, куди запроторили полковника Теліженка, а вже після деокупації знайшли велике масове поховання – 7 вбитих чоловіків. Всі цивільні. Згідно розслідування Радіо Свобода, їх схопили під час так званих зачисток у Бучі, які проводили військові Росгвардії. Майже всі чоловіки, відповідно до висновків судмедекспертизи, були страчені пострілом в голову. Людей крали, людей катували і далі людей вбивали і закопували тут в таких ямах. Те, що Теліженка окупанти привезли саме сюди – не випадковість. Адже, як вдалося встановити Радіо Свобода, ця лісосмуга на околиці Бучі стала частиною великої системи насильства над місцевими жителями, яку організували російські військові. Цю лісосмугу можна назвати ще й фільтраційною, адже ті місцеві жителі, які після допитів та катувань не були тут страчені, переправлялися окупантами звідси далі, неподалік до Гостомельського аеропорту. Там
там, під постійними обстрілами, у будівлі, де колись знаходились великі промислові холодильні камери, окупанти створили справжню в'язницю. 21 день учений. Теперь я понимаю, какой хуй занимается ментовка дома. Филькина контора. Пиздец. У цій гостомельській катівні розгвардійці навіть самі задокументували тут свою присутність. Наприклад, на одній із залишених коробок від білоруської горілки можна прочитати такий напис «ОМОН, поділись со всіми, одну Вахрамієву». А на стінах цієї будівлі ОМОНівці робили цілі графіті. До цієї будівлі на Гостомельському аеропорту звозили схоплених цивільних не тільки з лісосмуги на околиці Бучі, а й загалом з усієї окупованої півночі Київщини, а потім їх конвоювали через Білорусь у різні російські в'язниці. Згідно з нашим розслідуванням, роботу цієї каральної системи забезпечували як Збройні сили РФ, ФСБ та вже згадана Росгвардія. І саме бійці Росгвардії із Сибіру, як нам вдалося встановити, і викрали Олексія Теліженка. І ось як це ми з'ясували. Сачок у нього такий модний, да? Це Буча, 7 березня 22-го року. Окупація. Росгвардія продовжує проводити так звані зачистки. Ну, столик Толян же хотел. Вот еще сумки, смотри. Надо их скрывать. Да вываливай на землю, все. Ці унікальні кадри, які Радіо Свобода демонструє вперше, відзняли самі росгвардійці. Вони вкрали камеру у господаря, в якого ось тут проводять обшук, а потім загубили від неї флешку. Так, а як посмотреть запись? Ты что, флешку изымаем? По-любому что-то снимал. Дуже важливо, що на цьому відео росгвардійці проводять обшук на сусідній вулиці із помешканням Теліженків. І відбувається це на наступний день після викрадення полковника СБУ. Коло підозрюваних звузилося. 110, 112 прийом. Подойдите сюди. Радіо «Свобода» вдалося ідентифікувати більшість росгвардійців, які засвітили обличчя на цьому відео. Ось це, наприклад, старший сержант Артем Загрієв. Його на записі ще часто кличуть Тьомою. Тьом, дай пройди. Тачку надо, смотри. Це єфрейтор Станіслав Петроченко. А ось ця фраза «давіть його надо» найімовірніше належить лейтенанту Євгенію Костоусову. Всі ці військові, які засвітилися на відео, входять до складу 27-го загону спецназу Росгвардії «Кузбас» із сибірського міста Кемерово, яке знаходиться за 4,5 тисячі кілометрів від Бучі. І згідно з зібраними Радіо Свобода доказами, про які ми розповімо далі в нашому розслідуванні, саме цей спецназ Росгвардії із Сибіру, ймовірно, і викрадав полковника Теліженка з його дому в Бучі. Тут проводили обшук активно, а нас з дитиною поставили на вулицю під автомати. Подивився на дитину, дівчинці 13 років. І він сам мені сказав, що в мене теж 2 дітей, таких як вона. І я сам із Сибіру. І мої рідні не знають, що я в Україні. Я їм сказав, що я поїхав в Москву, я зараз в Москві. Але я тут. І він, знаєте, так і ще сказав, я тут, наче таке, знаєте, я винна в тому, що він тут. Ми тут працюємо, він сказав. Тому, він чітко сказав, що він з Сибіру. 27-й отряд спецназа «Кузбас». Спецназ «Кузбас» із Сибіру, який найімовірніше і викрадав полковника Теліженка, це так званий елітний підрозділ Росгвардії. Ось це один із їхніх рекламних роликів, який, очевидно, мав би підтримати цю репутацію. Кузбас дислокується у вже добре відомому нам місті Кемерово, де його не зупиняються вихваляти на місцевому ТБ.
Кемеровский спецназ один из лучших в стране, прошедший все боевые конфликты. С первых же дней специальной военной операции они встали на защиту жителей Донецкой и Луганской народных республик. Вы делаете все, как когда-то наши деды и прадеды, чтобы стереть фашизм с лица земли. У вас громкое название «Кузбасс». Добрый день, уважаемые гости. Мы рады вас видеть. Близько 10 років тому для спецназу «Кузбасс» відбудували ціле військове містечко. Теперь бойцы отряда спецназа «Кузбасс» живут всего в нескольких метрах от места несения службы. Дети военнослужащих теперь тоже под надежной опекой. На чільному місці в спортзалі Путін в кімоно. Не забули зробити на території військового містечка кемерівського спецназу і просторий музей. За дверями первая в России выставка трофеев с территории СВО. Стяги Украины, награды несколько десятков, шевроны. Саме так званий музей бойової слави спецназу «Кузбасс» і стане одним із ключем до розкриття злочину проти полковника Теліженка. С февраля прошлого года личный состав отряда принимает участие в специальной военной операции. В прошлом году вы покрыли себя славой под Киевом. Радіо «Свобода» вдалося знайти місцевого жителя, якого під час окупації схопили російські військові, привезли до цієї лісосмуги та кинули до однієї ями із полковником СБУ Теліженком. З міркувань безпеки ми не розкриваємо особистість нашого свідка. Все, якась яма бачу. Опа. Кинули мене, і я впав на людину. Тоді, коли людина почала здавати звуки, я повернувся до нього і спитав у нього, хто ви, як вас звати, звідки, як потрапили в полон. Він представився, що він полковник. Полковник, чого я цього не знав, потім сказали, мовчать, і все, старший приїде, будемо розбиратися. Лежали всі, ходили люди під себе. Другого вибору, варіанту ніякого не було. Всім було без різниці на нас. До нас відносились просто хуже, ніж, знаєте, до животних до якихось. Намного гірше. В цій ямі ми пролежали десь день-півтора, ну до 2 днів. Потім приїхав їхній головний, сказали, забирайте його. Мене витягнули, потягнули туди на столик. Потім, коли привели мене... Да. Все було закрито, руки так були зв'язані, на голові був мішок. Я нічого не бачив. Потім, коли привели сюди, мене тут відпустили, я сюди упав. А потім почалось побиття. Били автоматними прикладами. Були автоматні приклади, били сюди, тазобедрені сустави, били коліна, били голіностопи. Так само били ребра, плечі і по голові. Ну, по голові отут збоку один раз ударили. І потім після цього він почав задавати мені питання, де стоять наші воєнні, де наше біооружие, біохімічне. І опять же продовжував бити. Потім бив. Потім після чого, мабуть, йому набридло вже бити. Я вже так і перестав кричати. Потім він говорить, ми тебе зараз уб'ємо. Потім просто стріляли біля мене тут. Постріляли, а потім сказали, все, хватить. Він сказав, забирайте. До мене підбігли, взяли, назвали нецензурною лексикою, потягнули до ями. Підтягнули мене сюди, сказали стати на коліна. Так, я став тут на коліна, і мене в спину туди кинули. Получається, я вже впав тим людям, які тут були, я впав їм в ноги. І все, сказали, в тебе є 15 хвилин, щоб щось вспомнити. А потім потягнули полковника. Я чув тільки крики, те, що говорили, типу, а от це що таке, ти говорив, що нічого нету, і ти нічого не, типу, і зараз ти хочеш, типу, сказати, що ти нам, типу, не врав. Потім почали його бити. За словами нашого свідка, в цей час російські військові знайшли в особистому мобільному телефоні Олексія Теліженка якийсь контакт і продовжили його тяжко катувати. И потом принесли уже сюда. Когда его сюда кинули, он начал дергаться и пытался что-то сказать, но ничего, я ничего и не понял.
Що ви хотіли сказати? Очевидно, що навіть після жахливих тортур полковник Теліженко не видав окупантам жодної бажаної їм інформації. А той факт, що його телефоном заволоділи ті, хто його катував, відіграє дуже важливу роль у пошуку ймовірних вбивць полковника. Коли вони зайшли в дом, уже робили повністю обшук, вони з другого поверху викидували всі речі Олексія, форми. І телефон Олексія так і пішов з ними. Уже казали нам наші знайомі, що з Льошиного телефона в ці дні були дзвінки нашим сусідам. От. Я так розумію, що його заставили дзвонити. Але сусід, літня людина, яка не виходила з дому, інвалід, не виходила, і він телефонував, питав дорогу на Київ. Я розумію, що Льоша розумів, що той нічого не відповість, тому, мабуть, Льоша як офіцер, як спецслужбовець розумів, що там інформації ніякої не буде. Невдовзі російські військові вже самі почали дзвонити із мобільного Олексія Теліженка по номерах з його телефонної книги. Прикинувшись полковником, вони за збігом додзвонилися до хорошого товариша Теліженка, який його добре знав. Та, схоже, російські військові радше розважалися, будучи на підпитку, ніж прагнули отримати якусь розвідувальну інформацію. Коли з телефона Олексія були дзвінки, росіяни телефонували, то, знаєте, такий розв'язний тон в п'яному вигляді, якісь такі речі про сім'ю, про дружину. Нащо ти до моєї дружини пристаєш, да я приїду, тобі там зроблю все. От. І людина, яка знає Олексія, знає, що це його номер, чує якийсь, ще з російським таким акцентом цей говір, він не розуміє, що трапилось. Типа, Олексій, що ти, як? Розумієте, це якесь здівательство. Розважалися таким чином, телефонували. Інформацію якусь, може, хотіли отримати, чи може просто так скучно було. Але так, да. З'ясувати, що полковник Теліженко потрапив до цієї лісосмуги після того, як його схопив саме спецназ Росгвардії із Сибіру, допоміг нам черговий хвалебний сюжет на російському ТБ про цих кемерівських розгвардійців та їх так звані подвиги в Україні. Впервые в России, где организовали выставку трофеев СВО. Итак, начнем с эксклюзива. Сегодня наши съемочные... Це сюжет за червень 23-го року російського державного каналу міста Кемерово. В ньому йдеться про музей спецназу Росгвардії Кузбас та його нові так звані експонати. Стяги Украины, награды несколько десятков, шевроны, за стеклом форма одного из пленных. В центрі експозиції музею спецназу Кузбас, який розташований за 4,5 тисячі кілометрів від Бучі, на чільному місці висить ось ця річ – безпека держави, безпека народу. Це стрічка Служби безпеки України, яка кріпиться на древко бойового прапора. І вона дуже схожа на ту, з якою колись марширував давно зі своєю почесною вартою і полковник Теліженко. Это мы лично задержали этого человека. Позаду бійця спецназу Кузбас, який дає інтерв'ю, ми розгледіли ще одну дуже знайому річ. Ось на іншому фото з цього ж музею її вже чітко видно. Так, це знамено Національної академії Служби безпеки України, де довгий час працював полковник Теліженко. І воно теж ідентичне зі старим бойовим прапором академії, під яким ходив Олексій Теліженко на початку своєї кар'єри в цьому закладі. Дивимося далі. Стяги Украины, награды несколько десятков, шевроны. За черговою вітриною трофеїв кемерівського спецназу ми побачили нагрудний знак до 25-річчя Національної академії СБУ. Це тільки початок. Це Корчагін, молодший сержант, він тримає вимпел пласту, який вони розгромили. Він із Росгвардії? Так, він з Росгвардії, і він був у Бучі. І також він показує збірник таких шевронів, які вони захопили. Так?
Тут якість не дуже, але я знайшов у кращій якості. І якщо ми укрупнимо, то бачите, що ми бачимо. Ну от ці шеврони, це були на польовій формі Олексія. Це 100%, бо вони службінські, вони на польових формах вішаються. І скоріше всього, да, вони дуже схожі на ті, що були. Бо я знайшла його польову форму без шевронів. Без шевронів. Шевронів не було ніде. Якщо ми візьмемо ось цей шеврон і порівняємо його із тим, який колись носив Олексій Теліженко, то виявиться, що вони збігаються піксель у піксель. А ось на іншому фото, вже із кращою якістю, подібність нашивок ще помітніша. Вони теж ідентичні. От ще одна фотографія з цього музею. Ось цей самий збірник шевронів, де є Служба безпеки України. І от, можливо, ви самі це побачите. Звісно. Ось академічний шеврон, він 100% був на його формі, цей червоно-синій. Точно пам'ятаю. Точно. У його вся формена одежда була з цими шевронами, бо в нього був конкретний підрозділ Національна академія Служби безпеки України. Це його постійне місце роботи на протязі вже 12 років. І на цій ж самій експозиції, так звані, назвемо це так, да? Дуже схожий пагон оцей, бо це, бачите, на ці, да, вони розшиті були в пагони. Цю форму Олексій і взагалі служба, вони замовляли на паради. То це окремо вони замовляли, от пагони, ці там всякі, те саме, на парадну форму, на паради. То дуже схожий той пагон на те, що був от на Олексії. Тут звання не видно, але є з цієї самої ж виставки, вони її носять там по школах. Я знайшов більш крупніший. Ось він зверху, да. Там був такий погон, я його пам'ятаю, були такі, на парадній формі були. І звання, бачите? Полковник. Так само, як і Олексій Валерійович, полковник. Полковник, так. За словами Ірини Теліженко, розгвардійці під час викрадення її чоловіка забрали також і ось цю його парадну форму. На цьому фото Олексій Теліженко востаннє бере участь в урочистій події, одягнувши свій парадний кітель разом зі всіма своїми нагородами. І як ми виявили, такі ж самі медалі, всі одна до одної, знаходяться за однією з музейних вітрин Кемерівської Росгвардії Кузбас. Ось, наприклад, ця крайня медаль в кутку. Це відзнака президента за участь в АТО. Така ж є і в полковника Теліженка. Наступна нагорода – стрічка із великою жовтою смугою по центру. Її назва – ветеран служби. Ідентична відзнака знову ж таки є в Теліженка. Дивимося далі. 20 років, 15 років сумлінної служби СБУ. Медаль СБУ за відзнаку в службі 3-го ступеня. Ювілейні медалі – 15 років, 20 років в Службі безпеки України. Нагороди за участь в параді на Майдані за 2017 рік, 2018 та останній в житті Теліженка парад за 2021 рік. Остання ж медаль у цій групі не відноситься до СБУ. Це 15 років Державній охороні України. Таку ж саму нагороду Олексій Теліженко отримав на початку своєї військової кар'єри. Це була його одна з перших нагород. Тобто ось ця систематично викладена в музеї спецназу Кузбас група нагород один в один збігається із нагородами, які знаходилися на парадному кітелі полковника Теліженка, який був викрадений під час обшуку у його домі в Бучі. Вони просто як зняли з кітеля, так вони і виставили. Да, це його речі, 100% його речі. Знаєте, який парадокс цієї війни, я вам хочу сказати? Те, що Росія утилізовує шлак, вона утилізовує там своїх зеків якісь, а ми віддаємо найкращих, розумієте? Ми віддаємо еліту, ми віддаємо тих людей, які віддали і віддаємо, і ще будемо віддавати тих людей, які могли б щось зробити корисне для країни, які могли б ростити цих дітей, радуватися цьому життю, строїти плани. У Олексія, знаєте, скільки було цих планів? Він стільки багато хотів робити. Його фраза така була, яку він дитині постійно казав. Він каже, роби добро і кидай його в воду. Оце була його фраза. І ніхто не мав права прийти сюди, от так от, і зробити те, що зробив.
Я чув тільки крики. Ты говорил, что ничего нету, сейчас ты хочешь типа сказать, что ты нам типа не врал. Потом начали его бить, и потом принесли уже сюда. Когда его сюда кинули, он начал дергаться, пытался что-то сказать, но ничего, я ничего и не понял. Так як ми всі стомилися, було дуже холодно, ми притулилися всі до друг друга, і я заснув. І я так розумію, в те время, коли ми засипали, полковник уже, ця людина померла. Тому що тоді, коли ми вже проснулися, коли в мене руки були ззаді зв'язані, я своєю рукою потрогав його частину тіла. Це, напевно, була рука. І ця рука вже була холодна. Після чого я зразу дав сигнал їм, сказав, що ця людина померла, витягніть її, будь ласка. І на це в відповідь вони просто стояли, насміхалися з нас і сказали, нічого страшного, ви будете слідуючі. Він офіцер, він має гідність офіцерську, він мав цю гідність офіцерську. І його, мабуть, за це і вбили, розумієте? Нащо вбивати просто людину, да? А його полковника, да? Його вбили за те, що він патріот і що він мав гідність. І він не дозволяв оцій шантрапі, розумієте, з собою так поводитись на нашій землі от таким чином, розумієте? І все. І вони його катували. Жорстко катували, вони його вбили тільки за це, за його проукраїнську позицію, за його гідність. В музеї Кемерівської Росгвардії Кузбас ми знайшли купу ідентичних речей, які були викрадені під час схоплення Олексія Теліженка. Також верифікований нами російський документ, про який ми розповімо в наступних матеріалах, доводить ймовірну причетність цього ж підрозділу і до викрадення бучанського самооборонівця Олексія Побігая. Але хто безпосередньо міг вбити полковника СБУ в цій лісосмузі? Згідно з розслідуванням Радіо Свобода, Кемерівська Росгвардія, очевидно, зіграла в цьому початкову роль, а закатували до смерті Олексія Теліженка, ймовірно, військові із іншого російського силового відомства. Коли ми вперше потрапили до цієї лісосмуги, в очі впала величезна кількість капонірів, які нарили для захисту своєї техніки тут окупанти. Загалом це свідчило про масову дислокацію тут не стільки підрозділів Росгвардії, як регулярної російської армії. Але кого саме? Дізнавшись це, ми б змогли вийти на слід катів полковника Теліженка, і ми почали збирати докази. І неподалік від лісосмуги, ось в цьому цеху одного з бучанських підприємств, окупанти, втікаючи, позалишали купу своїх меблів, які притягнули сюди аж із Росії. На них ми помітили одні й ті самі цифри – 74-268, а це номер військової частини одного з підрозділів Псковської 76-ї дивізії ВДВ. Саме тієї дивізії, як ми вже говорили раніше, яка захоплювала Бучу та масово розстрілювала цивільних. З іншої, протилежної сторони від нашої лісосмуги дислокувалися, як ми з'ясували, теж псковські десантники. Про це свідчить купа їх документів, які були там знайдені. І ось тут, поруч, вони теж залишили після себе купу слідів. Така щільна присутність навколо лісосмуги підрозділів 76-ї дивізії ВДВ виявилася закономірною. Як ми дізналися, тут теж знаходилися псковські десантники. Ба більше, ми знайшли пояснення, чому це місце стало таким кривавим. Алло, слышно меня, нет? Да. Привет. Привет. Вчера ездили еще пацаны в штаб дивизии. Мы что-то зашли в лес, и в лесу, куча трупов в гражданской одежде с мешками на голове. Я Так, саме в районі цієї лісосмуги, де знайшли багато вбитих бучанців, зокрема полковника Теліженка, знаходився штаб 76-ї дивізії із Пскова, куди стягувалися найвищі командири. Ми отримали інформацію про це із різних джерел, а верифікований нами телефонний дзвінок російського військового, який ви щойно чули, ще одне яскраве тому підтвердження. Лес полный трупов, больше, чем кладбище. Просто не валяются и все.
по гражданские люди. Отже, пошук відповідальних за вбивство Теліженка звузився до конкретної дивізії – Псковської. Але це все одно тисячі російських військових. Але нам таки вдалося звузити коло підозрюваних. Одного дня ми помітили, що в наближеному до псковських десантників телеграм-каналі почали з'являтися дуже цікаві фото та відео. На них розвідка Псковської дивізії, 175-й окремий розвідувальний батальйон. Зверніть увагу, кажан – символ російської розвідки. Підписи під цими постами свідчили – фото та відео зроблені під Києвом у березні-лютому 22-го року, тобто під час окупації, а на деяких було вказано ще й місце зйомки – Буча. Нам вдалося підтвердити це, ба більше, ми визначили конкретну геолокацію кожного цього знімка і побачили, що всі вони були відзняті в безпосередній близькості до тієї самої лісосмуги, де був закатований полковник Теліженко та багато інших бучанців. Це не дивно, адже, як ми дізналися, саме 175-й розвідбат із Пскова діє часто при штабі дивізії та забезпечує безпеку її найвищих керівників. А як ми вже знаємо, саме в цьому районі і знаходився штаб псковських десантників. Вийти ж на конкретних псковських розвідників із цього розвідбату, які, ймовірно, і закатували полковника Теліженка, нам вдалося завдяки їхнім професійним провалам. Як пам'ятаєте, російські військові знущалися, телефонуючи з мобільного Олексія Теліженка. Так ось, згідно мобільного трафіку телефону Теліженка, який Радіо Свобода отримала від своїх джерел в одній з українських спецслужб, ми дізналися, що навіть після вбивства полковника його телефон не сів, не вимкнувся, він продовжував активно працювати. Більше того, сигнал з його мобільного почали аномально фіксувати дуже багато різних веж стільникового зв'язку на Київщині. Це означало, що телефоном вже вбитого полковника СБУ хтось користувався, активно переміщуючись по окупованій території. Як виявилося, за браком якісного армійського радіозв'язку саме окупанти почали використовувати телефон закатованого Теліженка для зідзвону один між одним та координації своїх дій, зокрема в районі Бучі. І найімовірніше це були ті російські військові, хто переглядав телефон полковника СБУ у цій лісосмузі, допитував його, катував, в результаті вбив та відібрав його особистий мобільний. Але хто це був? Як ми з'ясували, мобільний телефон Теліженка вже тоді потрапив в поле зору українських правоохоронних органів. І згідно моніторингових даних, які ми отримали від своїх джерел в одному з силових українських відомств, телефоном полковника СБУ почав користуватися російський військовий за званням «Капітан», який координував дії якогось армійського підрозділу РФ у районі Бучі, тобто якийсь командир. Ще одна надважлива деталь перехоплень. Його позивний був Брік. І ми почали шукати цього капітана Бріга. І одного дня під час роботи над цим розслідуванням до нас потрапив ось цей унікальний російський документ. Його знайшли місцеві жителі Бучі, не повірите, в тій самій лісосмузі та ще й безпосередньо біля місця, де був вбитий полковник Теліженко. У нас з'явилася важлива зачіпка. Як виявилося, це був список керівного складу того самого Псковського 175-го розвідбату, фотознімки з яким ми ідентифікували поруч із цією лісосмугою. І вже друге прізвище в цьому документі нас неймовірно зацікавило – Каскулов Аслан Юрійович, заступник комбата, за званням капітан. А тепер згадуємо, хто користувався телефоном Теліженка. Теж капітан і водночас високопоставлений командир. Два збіги є. Ми пішли далі і пробили російський номер телефону цього капітана Каскулова в одній з російських баз даних і побачили, що хтось його підписав саме як Брік. Третій збіг є.
Тобто, ймовірно, саме цей капітан Псковського 175-го розвідбату Аслан Юрійович Каскулов користувався телефоном Олексія Теліженка, водночас допитував його в лісосмузі на околиці Бучі, міг катувати та в результаті вбити. А за нашими джерелами в одному з силових українських відомств вчинив Каскулов це разом із іншими високопоставленими офіцерами із цього самого Псковського розвідбату, заступником начальника штабу Глушенковим Ярославом та начальником РЕБу Сергієм Дрогою. Ми декілька разів телефонували до Каскулова та Дроги, аби дізнатися їх позицію, але жодного разу вони не взяли слухавки. А от дотелефонуватися до Ярослава Глушенкова нам не вдасться вже ніколи. Ярославу Глушенкову было 32 года. Служил он в разведке заместителем начальника штаба разведывательного батальона. Погиб героически. Проте від джерел, пов'язаних з українськими силовими спецвідомствами, ми дізналися, що смерть Глушенкова була не надто героїчною. Він розбився насмерть на окупованій Херсонщині, перекинувшись на машині. Ярославу пришлось за всех нас там отчитываться, защищать нашу родину. Я очень горжусь своим внуком. Мобільний телефон вбитого полковника Теліженка раптово зник з української мережі 30 березня 22-го року. Саме тоді, коли російські війська масово відступали із Київщини. Того ж дня телефон Теліженка вперше зафіксувала одна із мобільних веж вже на території Білорусі, куди, власне, і втекли окупанти, залишивши після себе, зокрема в Бучі, багато вбитих та закатованих українців. Смотрите, что это делают русские, сука, дрянь? Что это? Что касается Бучи, Александр Григорьевич мне сегодня давал документы даже. Как, кто, на каком транспорте приезжал в этот населенный пункт и создавал условия для организации этой провокации и фейка. Понад півроку сім'я Теліженків нічого не знала про долю свого рідного. Вони продовжували його активно шукати та сподівалися, що він живий та потрапив у полон. Лише восени 22-го року понівечене тіло полковника Теліженка разом із ще одним закатованим місцевим самооборонівцем Олексієм Побігаєм виявили у лісосмузі на околиці міста. Мене запросила поліція на впізнання, і от тоді світ як перевернувся, розумієте? Тому що все, нема надії, нема ніякого. Я хочу, щоб покарання всім було, розумієте? Обов'язково мать покараних. Українці завжди була така нація миролюбива, знаєте, ми ніколи нікому не бажали і зла, і всього. Росіяни навчили нас ненавидіти. І одне з моїх бажань – це виростити своїх дітей, дождатися внуків і розказувати про цю ситуацію. Я все зроблю, щоб правнуки це знали. Пройде 5-10 років, все це там перемелиться, все забудеться, ніколи це не забудеться. І ніякі вони нам не брати, як вони розказують. Не буде вже ніякої такої, знаєте, відносин у нас не будуть. Вбивство полковника Теліженка – один із прикладів того, як російські війська сформували під час окупації Київщини, зокрема в Бучі, послідовну систему насильства, катувань та вбивств. Коли одні підрозділи, зокрема спецназ Росгвардії із Кемерово, проводили так звані зачистки, а потім, після попередніх жорстоких допитів, передавали схоплених людей для подальших катувань та страт псковським десантникам, основному російському військовому угрупуванню, яке окупувало Бучу.
Як ми дізналися, співпраця цих підрозділів була наперед визначена російським керівництвом ще до повномасштабного наступу. Адже згідно з ось цим унікальним документом з плану оточення Києва, який ми демонструємо вперше, саме кемерівський спецназ був одним із тих підрозділів Росгвардії, який був переданий у розпорядження саме Псковській дивізії. Предметы этой выставки – доказательства того, что там находятся нацисты. Я своими глазами... Після жорстокого вбивства Олексія Теліженка його викрадені речі, як нам вдалося з'ясувати, експонуються в музеї бойової слави Кемерівської Росгвардії Кузбас, як приклад так званої доблесті, мужності та честі російських військових. Він, як мені казав, він консервативний націоналіст. Він розумів, що Україна – це суверенна незалежна держава, і ми маємо право на самовизначення, таке життя, і ніхто не має права його забирати. Дитині він часто сниться. Він приходить і, знаєте, він по життю він ніколи не був там якимсь зливним, вдоволеним, життєрадісний. І так він і приходить до дитини. Дитина дуже часто його згадує. Вона була дуже прив'язана до батька, дівчинка. І вона зараз, на сьогоднішній день, моя дитина хоче бути військовою як тато. Дівчинка, вона буде поступати в військовий вуз. Вона вже готується до цього. І вона сказала, що її робота – це буде відповідь за батька.